Вже декілька років волочиський садок «Калинка» відвідує син пані Мар'яни. Нещодавно улюблений садочок хлопчика зазнав змін. Тут капітально оновили цілий комплекс дитячих майданчиків. Ми ходили спочатку в першу групу, там де по 2-3 часика, а потім ми перевели в старшу групу. Ми новим майданчиком користуємося, все дуже гарно. Зробили ремонт, слава Богу, вже все гарно так. Прогулянки на свіжому повітрі – запорука сильних м'язів у малюків. Тож на дворі діти бувають часто і майданчиками активно користуються. В літній період у нас обов'язково гарна погода, прийом дітей на вулиці. Також прогулянки два рази в день – до обіду і після обіду. Діти дуже люблять гратися на вулиці. Зараз у нас з'явилися нові чудові майданчики. Є дітям де гратися, гойдалки різного виду, лавочки і чудові пісочки. Таке оновлення було давньою мрією вихователів та батьків, адже попередні елементи майданчика були у непридатному стані. Ми звернулися з пропозицією облаштувати майданчики. Віолетта Олександрівна зразу відреагувала і разом спільно ми зробили цю величезну роботу, яка допомагає нам зараз в літній період здійснювати освітній процес. Новий багатофункціональний спортивний майданчик з'явився і у садочку «Зірочка». Сучасний майданчик має прорезинену підлогу, що додає йому безпечності. На майданчику ніколи не буває порожньо, переконують вихователі. Я граю футбол, бігаю. Займаюся зарядкою. Ранкова гімнастика, заняття, розваги, з батьками розваги. Навіть ввечері, коли батьки забирають діток додому, вони не хочуть йти і тут з батьками граються. Діти – наше майбутнє, тож варто піклуватися не тільки про розвиток, а й стан здоров'я. Відтак, у дитячому відділенні Волочиської багатопрофільної лікарні з'явилось дві капітально відремонтованих палати. Ця палата повністю оновлена, замінена підлога, стіни перешпакльовані, пофарбовані, повністю замінені вікна. І весь благоустрій, меблі, все, звичайно, теж тут оновлені. Змін дитяче відділення зазнало не тільки всередині, а й ззовні. Замість старого асфальту тут з'явилась нова та зручна бруківка. Ми йдемо десь в Європу, стремимося в Європу, то маємо не тільки думкою йти, а й працею своєю, здобутками своїми. Так як в лікувальному закладі проводяться нові технології, впроваджуються нові оперативні втручання, і хочеться, щоб і вигляд був естетичний. Оновлення у лікарні та дитячих садках є результатом плідної співпраці команди благодійного фонду сім'ї Лабазюк. Ми поруч. Незважаючи на такий важкий стан у нас в Україні, благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» завжди робить все краще для наших діток, для благоустрою. Плани на подальше – це тільки розвиток, все для наших діток, адже наші дітки – це наше майбутнє.